Пишаюсь тим, що ми боронимо один одного. І пишаюсь тим, що ми не просто не здаємося, а боремось, ідемо вперед, захищаємо один другому і знаємо, задля чого ми боремось. Які цілі ми ставимо? Які завдання стоять не просто перед Майданом, а які завдання стоять перед всією країною? Звичайно, що нам треба зараз поговорити про те, що ми хочемо, щоб відбулося завтра, післязавтра. Це так звані тактичні або короткотермінові цілі. І що ми хочемо, щоб відбулося в країні і в наших родинах в далекій перспективі. Це те, що називається стратегія для країни. Ми з вами тут разом боронимо нашу країну. Ми з вами тут разом боронимо тих людей, які борються за нашу країну. Ми з вами тут разом приймали план, як рухатись далі. На наступному тижні у нас буде засідання українського парламенту. Того парламенту, який представлений українською опозицією, за яку ви проголосували, і ми вам дякуємо за те, що саме українська опозиція, три опозиційні партії, представляють ваш інтерес і виконують ваші вказівки, які ми отримуємо тут, на українському Майдані. Ми будемо в українському парламенті ставити декілька ключових питань. Перше питання. Саме український парламент повинен створити комісію з розслідування тих звірств, які вчиняла українська міліція по відношенню до громадян України. Нема довіри ні Пшонці, ні Януковичу, ні Захарченко. Ми як опозиція наполягаємо на прийнятті постанови про створення слідчої комісії. І вона буде прийнята. Друге. Так спало мені на думку. Вдумайтеся в ці назви. Беркут, Сокіл, Грифон. Їм треба в звіринці в зоопарку бути, а не в українській міліції. Ліквідація звірячих назв, ілюстрація звірів з української міліції. Це друге наше завдання. Третє. Віктор Янукович і та банда, яка сьогодні носить назву «Уряд України», подали до парламенту проєкт закону, який називається «Про ваші гроші», а точніше «Про бюджет». І вони чомусь подумали, що ваші гроші – це їхні гроші. Вони чомусь подумали про те, що кошти з вашої кишені, з кишені кожної сім'ї, можуть перекочувати в кишеню тільки однієї сім'ї. Тому наше третє завдання в парламенті. Ми наполягаємо на перегляді закону про бюджет. Що ми хочемо? В першу чергу, ми вважаємо неприпустимим збільшення фінансування за останніх 3 роки на прокуратуру, міліцію і Службу безпеки більше, ніж на 20 мільярдів гривень. Бандити не можуть фінансуватися з кишені українців. Спочатку треба стати незалежною прокуратурою, чесною міліцією і відповідальною службою безпеки. А тоді українці будуть отримувати вас на наші податки. Друге. Не може бути таке, щоб з ваших коштів, з коштів 46 мільйонів українців,
утримувались десятки державних резиденцій Віктора Януковича, утримувались резервації у Конча-Заспі, де живуть колишні і майбутні, і сучасні прем'єри, спікери і інша зараза. Не може бути такого, щоб українці, 70% яких живуть за межею бідності, фінансували 1% багатих, які жирують, підкреслюю, жирують на державних грошах і жирують на українських податках. Саме тому наше третє завдання. Ми вимагаємо, перше, скоротити витрати на утримання державного апарату в 2014 році на суму 20 мільярдів гривень. І відправити ці гроші на школи, лікарні, на наших дітей, на нашу освіту і на нашу країну. Також хотів би до вас звернутися з тим, що ми маємо велику і широку підтримку міжнародної спільноти. Нас підтримує Європа, нас підтримують Сполучені Штати Америки. І 15 числа, а саме в середу, в Сполучених Штатах, у Вашингтоні, відбудеться засідання Комітету з міжнародних справ Сенату Сполучених Штатів Америки. На цьому засіданні комітету буде слухатись виключно питання про Україну. Сполучені Штати готові надати всецілу підтримку українському народу, який мирно бореться за свої права. І ми відправляємо до Сполучених Штатів Бориса Тарасюка, який виступить від імені Майдану, який виступить від імені українського народу. У нас є ключове звернення до наших західних партнерів. Прийшов час дій. Час слів завершився. Перший, хто повинен бути в списку на санкції Заходу, це міністр внутрішніх справ Захарченко і вся їхня банда, яка давала команду бити людей. І з цим ми їдемо на Захід. Громадо, ми з вами тут приймали рішення, щоб парламент України прийняв закон, який звільняє від відповідальності тих учасників нашої мирної акції, не беркутів, грифонів і іншої звірину, а наших людей, які брали участь у мирних акціях, від відповідальності, яку уряд Януковича Азарова намагається їм незаконно нав'язати. Я не розумію, як може бути таке, що в парламенті конституційною більшістю голосів, більше 300 голосів Верховної Ради України, приймається закон, який звільняє від відповідальності і захищає кожну людину. Бо наше завдання, як парламентарів і як депутатів, яких ви обирали, захистити вас. І ми пішли і виконали це завдання. Більше того, після того, коли закон проголосований, Янукович підписує цей закон. І цей закон повинен виконуватись. Але потвори з різних прокуратур, судів і міліції почали вести розмову про те, що, вибачте, не такий закон. Для того, щоб знати, який закон, принаймні їм треба його прочитати. Я знаю, що вони там всі з професорськими званнями і не всі знають алфавіт. Але ми, четверте, що вимагаємо від Віктора Януковича, як від поки що людини, яка тимчасово виконує функції президента і гаранта Конституції. Тимчасово, так? Негайно забезпечити виконання закону.
дати указівку всім підлеглим випустити наших євромайданівців. Тому що якщо на протязі найближчих 10 днів Віктор Янукович не забезпечить виконання цього закону, то ми всією опозицією підемо до нього в кабінет прочитати йому текст цього закону. Ми вимагаємо звільнення всіх політв'язнів. Я окремо хочу зупинитись на долі Юлії Тимошенко. Прошу Майдан звернутися до Європейського суду з прав людини з тим, щоб ця судова інстанція в найкоротші терміни за прискореною процедурою розглянула ганебну сфальшовану справу проти Юлії Тимошенко і винесла законне, справедливе європейське рішення звільнити Юлію Тимошенко. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Також Також прошу проголосувати і прийняти рішення і доручити Борису Тарасюку відбути до Сенату Сполучених Штатів Америки з одним зверненням – ввести санкції проти міністра внутрішніх справ Захарченко і свори, яка порушує закон і Конституцію. Хто за? Дорога громада, прошу зараз вас також, а я певен, що нас будуть чути і Юрій Луценко, і Таня Чорновіл, я її позавчора бачив, і підтримати всіх, хто насправді не жаліє себе, хто насправді жертвує себе, хто покинув сім'ї, хто покинув родини, і хто бореться за наше майбутнє. Це євромайданівці, це і автомайданівці, це Юра, це Таня, це ті люди, які зараз знаходяться в тюрмі. Вони є великі молодці. Висловіть їм, будь ласка, нашу спільну підтримку. Це для них найкращі ліки, і це для них найбільша сила, яку вони можуть отримати. Бо я думаю, що кожен з нас знає по собі. Як нас підтримує хтось, наші близькі, наші знайомі, наші родичі, а інколи буває таке, що просто людина, яка йде по вулиці, і вона дасть тобі руку, вона підніме твій дух. І вона так тобі допоможе і дасть таку енергетику, яку не дасть ніхто інший. І тому сьогоднішній наш Майдан – це не просто місце свободи. Сьогоднішній наш Майдан – це місце української енергетики. Це місце українського духу. Це місце, яке повинно, і воно це зробить, принести перемогу для України. І зараз я хочу сказати, що таке перемога для України. За що ми тут стоїмо? Ми не стоїмо за нове прізвище нового президента. Ні. Ми стоїмо за нову країну і ми стоїмо за людину в цій новій країні.
кожен з одного боку бореться за себе, а з іншого боку, і це найбільша відмінність багатьох протестів, які були в Україні. Ми боремося за всіх. Ми боремося один за другого. Ми боремося за нашу спільну долю і наше спільне майбутнє. Ми боремося за нашу країну. Бо ми пишаємося нашою країною. Ми насправді любимо нашу країну. Ми насправді любимо один одного. Ми насправді підтримуємо один одного. І в цьому є рецепт нашого справжнього українського успіху. Успіху єдиної команди. Успіху єдиного плану змін для країни.